У Меджибиському замку мурують гончарну піч. За кілька днів на всеукраїнський фестиваль гончарства сюди з'їдуться гончарі зі всієї країни. Ми будемо проводити майстер-класи. Кожна людина зможе посидіти за кругом, зробити якусь річ, взяти участь у випалах. Ми будемо цього року випалювати у дровяній печі вироби, ми будемо випалювати за японською технікою раку. Микола Величко розповідає, подільська кераміка відрізнялася від всіх інших мискою. Свого часу було дуже багато осередків подільської миски. Кожен осередок відрізнявся від іншого своїм орнаментом, способом нанесення цього орнаменту, якоюсь стилістикою виготовлення. І в нас на Хмельниччині була смотрська кераміка. А цього року під час розкопок у містечку Меджибіж була знайдена автентична меджибіська миска. Миска була знайдена безпосередньо на місці виробництва, тобто біля горна. В цьому році ми повністю розкопали цей двокамерний гончарний горн, який поки що ми датуємо 19 століттям. Як розповів директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець, меджибіська миска виготовлена у техніці ритування, непритаманній для подільської кераміки. Аналогічні миски нині роблять у Косові. Ми теж довгий час вагалися, чи це меджибіська миска чи ні, до того часу, поки ми на території містечка не віднайшли біля горна, там, де випалювали такі миски, точно такі самі миски, ну, з іншим тільки трошки орнаментом. І вони, саме головне, були не випалені повторно. І це дає нам можливість стверджувати про те, що ми вже, боже, на початку 19 століття саме виробляли такі миски. Випалювати подібні миски відтепер будуть і в Меджибіжській фортеці. Уже під час фестивалю в колі друзів організують конкурс на їхні кращі відтворення. Фестиваль у замку триватиме з 26 до 28 травня. Цьогорічний за ліком другий. Ольга Нісмянова, Володимир Паламар, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.